Тоді квіток назбирайте, ми вас сплетемо все одно. Подупла дошка, вербово, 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 вербово. Ужачком дівчата, додому, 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 додому. Уп'яти морено, зостаться, зостаться. Звенчайся, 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 звенчайся. Оставте нам квіток на купальну, всіх не облітайте. Та хватить, хватить, нас ще багато. Аня, Аня, тебе помолись. Ой, Боже, жалко за гнусною, дай поїдемо за Дунаю. А наші хлопці, ловці, ловці, зловили жаба в річці, в річці. Ось їм хлопчика покличенці, нашу мой банку ціла жаба, нашу мой банку ціла жаба. Вимагають запалити. Віємо, он же горить, що на все замовить.